Бобова драга. Скільки вхід? 80. 80 крон вхід на одну людину. Локацію ми розмістимо. Щось вона пропала. Ох і Таня. Ось так вона приблизно виглядає. Вон там десь Таня їде, десь там. Не знаю, я не бачу. Може вона потихеньку? Ну що, класно? Що ж ти довго їхала? Окей. Такі смішні. Як діла? Хорошо. Порядочок? Так. Куди ми йдемо? Валіть. Добре. Що ти хочеш розказати, яке місце тока? Б'ється тока, Моля. А все із-за взуття. Вон того. Ось так от. Відео зняти якісь фотографії. Дякую. Що скажеш? Показуємо сестрі нічне місто. Ну, вам здається, що воно не дуже нічне, але... А насправді воно нічне. Прикольно, що? Лодочки плавають. Топ своїх 3 місця в Празі. Так, сходу? На скіт. Стрілецький острів. Це десь там ззаду, десь там. Вон там. Все, кінець. Це 3 рази Стрілецький острів? Так, да, всі інші місця з людьми. А люди там ще не розпіарились, так? Да? Так. Да. Зрозуміло. Пішли ми на Староміську площу. Стали тут, там де ми стоїмо, всі на нас дивляться. Дивіться, яку ми толпу зібрали. Якщо ви вже все відвідали в Празі і захочете приїхати в зоопарк, який знаходиться також на території Праги, але трошки в кінці, так сказати, то також можете відвідати ще замок Троє, який знаходиться поруч Праги. Там теж дуже файні види. Забув сказати, що вхід в замок Троє на територію безкоштовний. В самий замок потрібно щось заплатити для входу, а для входу на територію замку просто проходите і все. Вхід безкоштовний. Зараз вам покажемо, як відпочивають чехи у вихідний день. Погано? Ні. Футболочку не видно. Не видно, покажи. Футболочку.
про Прагу. Прага! Кінець. Приїжджайте. Співай. Пісня про Прагу. Прага! Прага! Пиво п'ють у Празі. Ай! Їдять тут несмачно, все жирне, не добре. Прага – місто гарне. Ну що скажеш? Дрісті. Дрісті? Дрісті скажу. Все? Гарно в гостях. Ну так, да. Дуже гарно. Дома хорошо, в гостях лучше. В гарних гостях. Купилось таку фігню. Як вона називається? Ти мене запитав? Ну так. Да. Тердень. Ні, назва. Чимнікін. Все смачно. Вон Саня весь в морозиві. Як діла? Дуже смачно. Там все капає. Пішли, Саша буде обідати. На таких ліжечках, серед парку. А так проходить обід. Смачного. Звичайного айтішника в Празі. Дякую, дружбан щось скаже. А ну скажи. Як кажуть, хто не працює, тот і їсть. Так, да, Санька? Так ти бачиш, в яких умовах я їм. Так це не тобі, це мені. Хто не працює, тот і їсть. А, я бояв. Ну, блін. Ну, ладно. Перевірка закладів в Празі на чи смачно, чи ні. Зайшли на кораблик, попити пиво і поїсти. Йоу-йоу. А ми... Куди ми йдемо? Ми... Вишеград. Вишеград. Вже ми йдемо... в Вишеграді. Ми вже в Вишеграді. Ходимо, гуляємо. Дивимось на Чехію, на Прагу. Поки гарна Прага. Поки гарна Чехія. Пиво смачне? Пиво смачне. Що ще пробував? Гуляш як тобі? Гуляш смачненький. А що ще такому чеську пробував? Що ще? Не знаю. Пиво? Це рахується ах, да, за два рази? Ще пиво пробував. Ну там світле, темне. Да. Смажене. Наполовину смажене. Смажене, варене, ага. Вялене. А що ще? Смажене сир. Смажений сир? Ну, смажений це ти пробував. Сир, да. А ти ж не пробував? Пробував. Да? Да, ми були в музеї пива. Ага. Поняв. Да, ховались від дощу. Поняв. І заправлялись пивом. Да. Так що... Дякую. Да, отак. Це от звідси починалась Чехія взагалі, так?
сегодня тебе добром. Спасибо. Це що, ну розкажи нам. Подожди, щас Оля. Оля, скільки це в Соломі? А це що тут за яйце? Ладно, я з Чернігів буду. It's like shield of Captain America. Yeah. Oh, thanks. Yeah. Straight. Yeah. Oh, okay. Yeah. Okay, I see. I see. Okay. I see. Whoa. Okay. Боишься сажать на горце? Не? Зараз побачу. Ось туди. Будем з'їжджати. Зелене світло, паня, ти чекаєш? Зелене світло і їдеш. Поняв, да? Фух. Пока. Давай, чо. Я погнав. Пане Боже. Ну що, ти тормозив? Запусти кнопку, Санек. Санек, а ну нажми кнопку, давай. Давай.